Футболісти Широківської другої школи чекають весну. В їхньому дворі збудували сучасний майданчик зі штучною травою. І вже хочеться тут пограти. У сусідній першій школі капітально відремонтували спортзал, замінили вікна, світильники та основний інвентар. Я тут вчуся вже 8 років. Ці 7 років був поганий, дуже поганий. Це зробили спортзал, він тепер дуже хороший, в ньому удобно гратися. Освітлення, все дуже подобається. 1,5 мільйона гривень на розвиток дитячого спорту у Широківському районі минулого року виділив Інгулецький комбінат. Кошти, які передбачені нашим кошторисом для нашого закладу, зовсім не вистачає на такі масштабні ремонтні роботи, які ми отримали від групи «Метінвест». І наші діти мають змогу займатися навчальними дисциплінами і змаганнями, проводити змагання, конкурси у такому красивому спортзалі. Інгулецький комбінат більше 20 років допомагає з благоустроєм сіл району. Широчани звертаються до підприємства, коли потрібна техніка для розчищення доріг від снігу чи для обрізки дерев. Нещодавно комбінат виділив кошти на встановлення у Широкому 18 ліхтарів, що працюють від сонячних батарей. Допомога значна, це помітно, особливо в парку, ось нашому тут Широківському. Лампочки горять ввечері, лавочок доволі дуже багато. Не страшно дитину на вулицю випускати ввечері. Нас підтримують, допомагають. Навіть в нашому дворі зробили освітлення, поміняли лавочки, обустроїли дитячий майданчик, підвезли щебінь для під'їзду до нашого двору. Близько 1000 мешканців Широківського району працюють на Інгулецькому комбінаті. Щоб допомагав Інгулецький комбінат, ми дуже хочемо співпрацювати і будемо співпрацювати. Це дуже потрібна нам допомога. Ми розуміємо, що без великого бізнесу ми тут багато не зробимо. Інгулецький комбінат планує продовжити реалізацію програм соцпартнерства з сільськими громадами і у цьому році. Марина Куць, Євген Аністрат. Цей день.